працівники шахти «Надія» протестують проти зміни керівництва. Шестеро працівників понад добу перебувають під землею. Норвегія передала Україні реанімаційний спецавтобус для евакуації поранених. Він працює на базі Львівського центру екстреної медичної допомоги. У Львові відновив роботу проєкт «Жовті добродії». Волонтери допомагають школярам переходити дорогу. На камерах спостереження шахти видно, як на глибині майже 500 метрів перебувають шестеро гірників. От хлопці підходять зараз на кліттєвий ствол. Вони знаходяться зараз на глибині 430 метрів. Вони там вже перебувають більше сутки. Самі розумієте, що це велика загроза здоров'ю людському. З ними знаходиться медична сестра, яка слідкує за ними. І з ними можемо поспілкуватись телефоном, так шахтарі і розповідають, чому відмовились підніматись на поверхню. В першу чергу ми би дуже хотіли, щоб нас чули як колектив, щоб нашу думку враховували при, наприклад, при в даному випадку при заміні керівника даного підприємства. Це в першу чергу, тому що просто нам дають керівника, скидають зверху, грубо кажучи, от і все. Не питаючи, треба, не треба, добрий той, недобрий. Ось це Ігор Пиляєв. Він керував шахтою з 2020 року. Залишити саме його на посаді і просять гірники. 29 числа понеділок. Я також присутній на електронараді зранку 8-й годині. Мені так звітується про роботу шахти, мені також ніхто не повідомляє, що я звільнений. Приходить через електронну почту о 9:18. Наказ з відлукатів, що я звільнений. Дзвонить кадровий з міністерства і каже: Ігор Дмитрович, ми вбачаємося, але ви звільнені з посади виконуючого директора шахти «Правдодія» з 26 числа. Новим керівником шахти призначили Павла Мороза. Колись він працював на цій же шахті гірничим майстром. За його словами, на нове робоче місце його не допустили. Мене не допустили до колективу. Я хотів провести розмову з людьми. Я на тому підприємстві пропрацював 17 років, колектив мене знає. Неодноразово спілкуюся з кожним в місті. А до колективу, щоб донести їм це все, мене не допустили. Сьогодні на шахті зібрали збори колективу. Під час них сформували делегацію до Міністерства енергетики, аби передати вимоги гірників, які протестують під землею. А новопризначений керівник звернувся до юристів. Це наразі ми зв'язалися з юристами. Ми все робимо на законодавчому рівні. Юристи займаються цим питанням. За роз'ясненням ситуації зі звільненням та призначенням керівників на шахті «Надія» ми звернулись із запитом до Міністерства енергетики та очікуємо на нього відповідь. Ірина Мочульська, Роман Меленький. Новини на Суспільному. Львівщина. Такий медичний реанімаційний автобус єдиний в Європі. Його передала Норвегія як гуманітарну допомогу. Тепер у цій реанімації на колесах працюють медики Львівського центру екстреної допомоги. Володимир Ананєвич – старший лікар медичної бригади, яка евакуйовувала поранених з Кропивницького. Дорога звідти тривала близько 10 годин, а вже зі Львова спецавтобус вирушив з пацієнтами до польського Ряшева. Пацієнти були середньої важкості, як я вже казав, мінно-вибухової травми, 5 лежачих. А в Польщу їхали важчі пацієнти, ніж ті, що ми доставляли з першого рейсу, оскільки були важчі травми, зокрема, були двоє пацієнтів із спінальною травмою, тобто з ушкодженням хребта. Автобус розрахований на 5 лежачих пацієнтів. Також передбачені місця для поранених дітей та для розміщення медиків і супроводу. В автобусі є все необхідне обладнання, в тому числі апарати штучної вентиляції легенів. На одній каталці розміщується в даному випадку один важкий пацієнт, який фіксується зверху чотирьохточковою фіксацією, в нижній кінцівці фіксується двохточковою фіксацією. Дане обладнання дозволяє моніторити пацієнта, проводити введення ліків під час транспортування, а також за необхідності вентилювати пацієнтів. У керуванні цей реанімаційний автобус майже нічим не відрізняється від звичайного пасажирського. Хіба що має декілька додаткових кнопок, які вмикають потрібне обладнання. Автобус сучасний, і він досить легкий в керуванні, і проводити його на дорозі – одне задоволення. А ще медичний автобус обладнаний спеціальним ліфтом. За допомогою цього підйомника важкопоранених пацієнтів поміщають на борт. Фактично це є палата на колесах,
реанімаційна повністю обладнана під надання допомоги пацієнтам на штучній вентиляції легень і у всіх критичних станах. Даний автобус спеціально був створений під реагування на війну в Україні нашими норвезькими колегами. На сьогоднішній день ми отримали перший автобус. В планах будуть ще 4 автобуси відповідного зразка. Автобус має назву «Анна». Її обирали українською громадою в Норвегії. А наступні спецмашини назвуть символічно «Віра», «Надія» та «Любов». Ольга Іващук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. 6 вересня о 7:40 на Львівщині оголосили повітряну тривогу. Була загроза удару ракетами «Калібр» із півдня. Вона не справдилась. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу двома евакуаційними потягами у Львів прибули ще 200 людей. Зі Львова до Перемишля вирушили 679 українців. Через пункти пропуску у Львівській області з України за добу виїхали 17 805 людей. На в'їзд оформили 19 776 людей, з них 18 695 українців. Також за добу на Львівщині поліція опрацювала 1429 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Сьогодні у Львові попрощались із героєм Володимиром Іванюком. Чоловік, уродженець села Юрківці Вінницької області, закінчив Національний університет Львівська політехніка за спеціальністю інформаційні системи та технології. У мирний час був приватним підприємцем і з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Лейтенант служив у лавах 24-ї окремої механізованої бригади. У Володимира Іванюка залишилися мама, дружина та троє синів. Втрати російських військ станом на 6 вересня. Особовий склад – близько 50 150 осіб. Танки – 2077 одиниць. Бойові броньовані машини – 4484 одиниці. 1179 артилерійських систем, 296 реактивних систем залпового вогню, 156 засобів протиповітряної оборони. 236 літаків, 876 безпілотних літальних апаратів, 207 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3305 одиниць. Спеціальна техніка – 109 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 209 крилатих ракет. Слава ЗСУ! На Львівщині викрили схему із незаконного переправлення за кордон чоловіків призовного віку. Про це повідомила Львівська обласна прокуратура. Підозрюють у цьому мешканця Львова. За версією слідства, він за 6 тисяч доларів обіцяв виготовити документи, які б надали змогу безперешкодно перетинати держкордон. Клієнт мав би статус волонтера або другого водія у рейсовому автобусі міжнародних пасажирських перевезень. Правоохоронці затримали підозрюваного після одержання частини грошей. Зараз він під вартою, розслідування триває. Біля львівських шкіл з'явили жовті добродії. Це люди в яскраво-жовтому одязі, що впродовж години до початку уроків зупиняють автівки і переводять школярів через дорогу. У межах проєкту волонтери допомагають дітлахам 28 навчальних закладів міста. Багато дітей різного віку вже приходять до школи самі, без супроводу дорослих, і їм важко тут зорієнтуватися, як перейти дорогу. Вони хоча вчать правила дорожнього руху, все, але як ви бачите, рух насичений, тут і трамваї, і автобуси, і автомобілі. І дуже важливо, коли стоїть оцей жовтий добродій, він коригує рух, зупиняє машини, коли бачить потік дітей, які йдуть без супроводу дорослих. Проєкт «Жовтий добродій» є прототипом «Лоліпоп Леді» або ж «Леді з людяником», який вигадали у 1960-х роках в Австралії та Великобританії в межах програми з безпеки дорожнього руху. Головний принцип – це те, де неподалік школи є пішохідний перехід, саме нерегульований, де немає світлофора, знову ж таки, загруженість дороги. Ми брали за основу, де є великий потік машин, там ми зрозуміло, ми першочергово просили, аби школа підібрала собі жовтого добродія. Ось так
розпочався навчальний ранок біля школи номер 9. Місію добродія виконує шкільний вчитель праці Олександр Альф. Чоловік розповідає, одразу підтримав ініціативу. Корисну справу робити, допомагати учням і батькам, деколи інвалідам я мушу допомогти, щоб, скажімо, безпечно перейти вулицю, втратити життя чи здоров'я. Втім, часто, розповідає добродій, водії нехтують правилами дорожнього руху. Дехто жене, ну що зробиш? Всім не поясниш, що це ж діти, школа, життя і здоров'я. Потрібно, скажімо, зберегти людям. Спокійніше відпускати дітей у школу і батькам. Тому що я знаю, що ця людина відповідально ставиться, вона працює в тій школі, і моя дитина в безпеці, вона сама переходить до дому. Згодом до проєкту планують залучити й інші школи Львова. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. До дня народження Маркіяна Івашчишина, яке відзначають 6 вересня, у Львові відкрили ЗКП Лекмарика. Міський простір розташований у сквері між вулицею Вірменською та площею Музейною, одразу поруч з ЗИГИ, де за столиком часто можна було побачити ініціатора низки культурно-мистецьких проєктів міста, таких як флюгери Львова, Джазбез та інші. Львів його пам'ятає, Львів його любить. І сьогодні у місті, де яке було важливим для нього, так, місті, в якому він безпосередньо, місті, в якому він творив ці всі речі, так, в якому ми всі його теж пам'ятаємо, так, ми відкриваємо цей закапелок. Це перше таке прецедентне свого роду явище, оскільки закапелків у Львові немає, і це слово якось у нас всіх асоціюється з цією людиною, бо в своєму невеличкому куточку на Вірменській, в так званому закапелку, народжувались великі речі. Нині ж на столику Маркіяна Івашчишина квіти, цигарки та склянка з випивкою. Також поруч розмістили фото, яке зробив львівський фотограф Юрко Дячишин. 2 вересня 2005 року. Це був випадковий кадр, я просто йшов, Марк сидів за своїм улюбленим столиком просто тут, ну, і мені сподобалися мені ці тіні, дим. Я зробив серію фотографій, і вони мені здавалися невдалими, неякісними на той момент. І я щось був повидаляв, а потім один кадр, думаю, вийшлю на пам'ять, може, буде мати. А вона виявилася така, бачите, фотографія йому сподобалася, і вона досить довго якби використовувалася. Ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекав. Знаєте, я Маркіяна Йосиповича чомусь завжди асоціюю з Гегрідом. Це персонаж, який з'являється рідше, але завжди грає свою вирішальну роль. Але також я знаю, що Маркіян мав дуже легку руку і давав дорогу молодим людям, молодим колективам, і вони всі ставали успішними. Він дуже поміг мені групі «Океан Ельза» на початках нашої кар'єри, і не тільки мені, і не тільки нам. Він достойний того, щоб сьогодні всі ці цікаві люди тут були, і достойний, і це місце достойне його, а він достойний такого місця. Це його місце. Іванка Дусько, Олексій Шалковий. Новини на Суспільному. Львів.